Сейчас улыбку. Ой, мам, смотри. Получается? Да, еще. А как ты так настроил? Вот. Видишь? Точно. Это я так настрою. Вот сюда нажимаешь и конец. Ладно, супер. Только сейчас. Мая, штурмовики в небе. Війна застала нас зненацька. Вона почалася зі Слов'янську і Краматорську. І ніхто не вірив, що війна добереться в Донецьк, тому що Донецьк на той час був красивим містом. Я позвонил сослуживцам в Харьков, они сказали, никакой правый сектор у них АТО не занимала. День, коли завойовували аеропорт, я ще працювала і повернулася додому. Это у нас мама занимает, сидя на пяне. Посмотрите на маму нашу. Мама у нас космонавт. І було дивовижно дивитися у небо і бачити, як літаки кружляли над нами і як в фільмі збрасували бомби на аеропорт. І ми все це чули, і чули ці вибухи. Вітаю всіх, з вами Мілана Васюткевич, ви на каналі Мілана Music Theater. І хочу нагадати вам, що зараз я і мої діти в Мілані. І ми живемо в такому районі Бавізу, де до нас приходять журналісти. І хотілося б розказати на екран, щоб побачили всі, про нашу історію, про нашу війну, тому що питають італійці, питають, і цікаво їм те, як почалася війна, чому ми саме вирішили втікти, і як це у нас вийшло. І в тому відео я розказувала, як ми живемо в Італії, а як ми сюди добралися, я не розказала. І також всім італійцям я розказую, що для мене війна почалася не зараз, не в лютому 2022 року, війна почалася в 2014 році. Я пам'ятаю в той день, ніхто не знав, куди тікати, не було бомбосховищ, ніхто не готувався до цієї війни, людей не готували. І люди сиділи вдома, але довго ти не посидиш вдома. Я пам'ятаю день, коли завойовували аеропорт навесні. Я сиділа вдома, а потім я вирішила все-таки піти в сад свій, на город. І пам'ятаю, що огірки випустили свої другі листочки. Перші треба було обривати, і я обривала ці листочки. І коли бомба летіла на голову, то я просто падала на землю. Таке перша зустріч з війною у мене була. У мене були маленькі діти, 2-4 рочки. І я пам'ятаю, як ми не могли довго сидіти в хаті. Зранку були вибухи важкої артилерії. Вдень це було як фейерверки. І ми гуляли з дітьми на вулиці, і я збирала сусідів біля себе. Все таке, коли починалась дуже
часті фейерверки, то я заводила дітей, сусідів додому і зі своїми ховалася знову ж таки в хаті. Тобто ніхто не був захищений. Війна, коли починається, то відчуття таке, що нема майбутнього взагалі. Живеш годинами, хвилинами, і кожен вибух десь осідає в тебе в животі і осідає в тілі. І, можливо, до цього можна звикнути, але я не змогла звикнути до цього, тому я забрала своїх дітей і ми поїхали. І хочу сказати, що ситуація була складнішою, тому що люди допомагали, звісно, але таких людей було небагато. Всі інші якось так відносилися до донецьких людей, що самі винуваті, ви за це проголосували, от тепер і їжте. Ну, тобто, чого ви втікаєте від війни, ви ж самі цього хотіли. Тоді, в 2014 році, не було захищеності взагалі, що хоч, то роби з війною. І навіть свої українці, вони не співчували так сильно, як зараз співчуває весь світ. Перші 3 роки, перші 2 роки, можливо, я пам'ятаю, як вистачало заробітної плати в Києві тільки на те, щоб віддати орендну плату за квартиру, і так ми жили. Але, звісно, знайшлися люди, які допомогли нам з речами першої необхідності, з одягом для дітей і все таке інше. Є такі люди, є така сім'я, ми з ними досі товаришуємо, вони допомогли, але вони віруючі і вони просили всю церкву допомагати нам. І я їм дуже вдячна. Але ще раз хочу сказати, що цю війну ми не вибирали і не ходили на референдум, і багато було донецьких людей, які не вибирали війну і не хотіли цього роз'єднання. Тому ми вимушені були покинути наші домівки і ніколи туди не поверталися. Коли в лютому 2022 року почалася війна, я не повірила. Мені здалося, що це якби порив вітру, і я продовжила спати. А потім чоловік мені сказав, війна почалася, і ми вже не вийшли на роботу. Первое утро начала войны. 5 часов были первые бомбежки. А сейчас даже очень спокойно. Дети спят, Аннушка тоже. Пока не знаю, пойду я ли на работу. Но собираюсь. И не теряем оптимизма. С утра люди вывезли уже чемоданчики. Не знаю, куда они. Воздушное пространство уже закрыто. Будем жить дальше. І знову відчуття от такої безмайбутності, тобто нема майбутнього. Є відчуття страху і є відчуття безпорадності. Чесно кажучи, війна почалася, я теж не вірила в це, але були бомбосховища, а, чесно кажучи, і не хотілося туди йти. Ми перший день пішли, а далі вже не хотілося туди йти, тому що здається, що це як бомбосховища не дуже захищають, і це теж як такі склепи для людей, без повітря, брудні і все таке інше. Мене налякало більш за все те, що не постачалися продукти, і я не була готова до цього, і не купила багато продуктів. І в інтернеті я ділилася тим, як я робила сама хліб. І також ми вирішили залишитися вдома, не йти в бомбосховище. І я свої книжки, які тільки ми зробили, 300 книжок в стосах ми поставили на вікно, аби захистити дітей від
хвилі, якщо вона буде від бомб, від пострілів. І також ми відсунули просто ліжка в кут. Второй день войны. Наши дети играют на площадке. А это мы на прогулку вышли с Чили. Вот такое солнышко светит нам в окошко сегодня. Третий день войны с Россией. Вот так вот. Вот так мы заклеили скотчем окна. Не уверен, что это поможет, но все же. А вот это нам почти весеннее солнышко светит. На улице практически тишина, почти никого. С сегодняшнего дня с 5 часов вечера вводится комендантский час, удлиняется, и до понедельника 28 февраля. Все мы должны сидеть или дома, или в убежище. Что мы и делаем. І так ми прожили декілька днів, 3 дні або 4, але потім завдяки школі моєї дитини New Generation, це американська така школа, він ходив тільки рік в цю школу. Ця школа написала, що давайте виїжджати, ми вас чекаємо всі в Польщі, в місті Згеш. І вам треба тільки виїхати, а далі вже ми вас зустрінемо. Я почала думати, що ж робити, як їхати, і виявилося, що всі мости з лівого берега на правий берег були закриті, дуже важко виїхати. Спочатку здавалося, що вже ніяк не вийдеш, але це якби спровокувало мене діяти швидко. І я зрозуміла, що можна поїхати або на електричці через Дарницький ЖД вокзал до центрального вокзалу. Але потім наш сусід допоміг і взяв нас на машині, всю сім'ю, з чоловіком ми поїхали разом. І зрозуміли, що є вихід все таки, і довіз він нас до центрального вокзалу. Они по вокзалу будут парковать, что ли? На вокзалі було повно людей. Іноземців було значно більше порівняно з українцями. З нами кіт і собака. Чесно кажучи, кішка кричала без перестанку, бо для неї це був завеликий стрес. Поїзда приходили не за розкладом. Частіше люди знали тільки номер перону, але не час, коли приїде потяг. Били сирени, але люди продовжували очікувати. Швидкісний поїзд проїхав значно вперед, і ми, що стояли посередині перону, відчули, як натовп людей став тиснути вперед, і почалася давка. Якщо б не мій чоловік, не знаю, чи вистачило б мені сил протистояти натовпу іноземних чоловіків, що тиснули на мене дітей і тварин. Поїзд їхав майже без зупинок. Людей було настільки повно, що всі сиділи в проходах, і
один на одному, дихати було нічим, і тварини з людьми. І повідомляли, що зупинка тільки рівно 1 хвилину, тому вам треба заздалегідь приготуватись до виходу. Але щоб заздалегідь приготуватись до виходу, треба було перейти, переступити через людей, через голову людей. І коли нам треба було виходити в Тернопіль, це було дуже важко, тому що всі їхали на Львів. І нам треба було з сумками, з валізою переступати через людей, через іноземців, переступати через них. Хтось із них лякався мою собакою, і це було ще ускладнювало ситуацію. Собаки, коти лізли на голову, речі передавалися. Хтось з людей йшов, теж виходив в Тернопіль, почав передавати валізу через голову, прямо на голову ставити ці валізи. І я не знаю, яким чином, яким таким чудом ми вийшли з таки в Тернополі. В Тернополі нас зустріли батьки моєї учениці. Зокрема, батько Іринки Качур, моєї учениці, допоміг нам, прихистив в своїй квартирі, купив квитки на автобус і сказав, що там нас чекає в Кракові його жінка. Але тварин треба залишити в Тернополі з чоловіком і їхати самим. Раньше даже была непопулярной. Пташки летять на дерева, наче листя чи літаки. Всі верхівки в птахах. Такого я ще не бачила. Дорога в Польщу, вона важка для людей, для інших була. А для нас чомусь якимось чудом ми прийшли дуже швидко кордон. За 2 години і 50 хвилин ми вже були на польському кордоні. І там нас зустріли з їжею, з гарячими напоями. І мені сподобалося, що на шоколадках, які приготували люди, були написані молитви. Це дуже так зворушливо. Ну, я хочу сказати, що ми доїхали дуже швидко, тому що інші люди, вони проходили кордони по 20 годин, по 24 години. Тобто сутки люди проходили кордон між Україною і Польщею, тому що була черга з автобусів. Нам якось пощастило, якийсь був благосний, чудовий день, що ми прийшли дуже швидко. Так ми поїхали в Польщу і в перші дні ми зупинилися в Кракові. Тепер, хто приїжджає в Краков, я хочу розказати, яка допомога в Кракові тоді була, але це було вже в березні місяці цього року. Яка була допомога і на що могли розраховувати люди, які приїжджали з дітьми. Але стійте, як допомагали в Харкові, розкажу потім, тому що я, чесно кажучи, не знала на той момент, як допомагають в Кракові, тому що по такому щасливому збігу обставин мене зустрів друг, чоловік моєї
подруги зустрів в Кракові, тому що він там таксист і волонтер. І він зустрів нас з автобуса, відвіз відразу на квартиру до мами моєї учениці. І я не бачила, як зустрічають людей на вокзалі. Я тоді ще нічого не знала. В Кракові Іринчина мама приймала в кімнаті хостела всіх своїх подруг, яким хотіла допомогти. Це був перевалочний пункт для багатьох жінок з України, і це надало нам можливості відпочити. Два дні ми побули в Харкові і вирушили в СГЕШ, молодіжний центр протестантської церкви ВОЛ, де на нас чекали вчителі і сім'ї нашої київської школи New Generation. В СГЕШі було все необхідне для життя. Нас годували в їдальні 3 рази на день. По п'ятницях була піца і мультфільми для дітей. В неділю молитовні збори. Можу сказати, що в Києві я постійно ходжу в якусь церкву. Ні, це буває на свята. Я можу піти в православну церкву, а потім в протестантську, немає значення для мене. Але Бог завжди в моєму серці, я відчуваю його. З цими людьми я відчула, що можна не тільки відчувати, але й говорити вголос про свою любов. І ми завжди зустрічалися разом, і вони могли помолитися за кожну людину, за яку я переживала на той момент. В СГЕШі нам було дуже комфортно, тому що мій син знав цю школу, знав викладачів, знав дітей. І нас зустріли як сім'ю. Ми жили в одному ком'юніті, у нас були кімнати окремі. В одній кімнаті було 4 ліжка двоповерхових, маленька кімната, нас було багато. Також ми чергували. І я запропонувала уроки музичні для дітей школи і проводила уроки. І в мене був такий перехід дуже м'який, тому що я відволікалася, займаючись з дітьми школи. Так? А далі? Дуже-дуже добре. О, супер. І ще одна дуже гарна річ, що поряд з домом була оленяча ферма. І олені приходили кожен день, їх можна було гукати такими спеціальними звуками, дітки гукали і збирали в пучки траву. Моя донька збирала в пучки траву, годувала оленів. I don't know if this is Tropillion or not. Поряд, якщо вийти з будинку, була ще ферма з кіньми, і це відволікало, тобто був простір для прогулок і дозвілля дітей. На другий день ми прийшли в їдальню, і головний організатор цієї ВОЛ, а це такий пастор з сім'єю, вони сказали, що людей буде більше, і тому треба допомогти і підготувати дах для тих людей, які вже не потраплять в кімнати, які вони предоставляли. Ось тут ми прибирали. Тут були кучі будівельного матеріалу. А зараз тут вже красиво. Скоро проведуть опалення. Ми всі разом готували дах, прибирали всі речі, які там скопилися за декілька років. Прибирали, виносили, підмітали. Це була така загальна робота, і вони зробили з даху ще такі кімнати, відгородили їх тканиною. І там лежали лише тільки матраси. І люди, які приїжджали потім, вони їх вже селили на дахи. Такі великі просторні кімнати. Коли я поїхала з рідних місць, я хотіла щось таке робити для того, щоб жінки
відчули теж підтримку, яку відчула я від школи, і також від одної моєї теперішньої вже подруги, але вона мене знайшла в Фейсбуці, і тронула просто фотографія з моїми книжками на вікні. Це Джоанна, і вона теж почала мені писати, що виїжджай, не бійся, люди тобі допоможуть, і це не так страшно. І в той день, коли я виїжджала, я запропонувала всім сусідкам нашим поїхати з нами, але вони були налякані і не готові поїхати. Але потім все-таки в цей же день всі вони виїхали, і це мене надихнуло на подальше надихання жінок до виїзду. Щоб вони не лякалися, я почалася ділитися інформацією, що ми виїхали, як ми виїхали, і допомагати різним жінкам також виїжджати з дітьми за кордон. Коли я вже жила в ВОЛ, в цій школі в Зв'яжу, ми допомагали шукати одну маму моєї подруги з Волновахи. Це були дуже такі важкі випробування, тому що моя подружка не могла знайти телефон, мами не було зв'язку, ніхто не хотів, це такий район був вже окупований, ніхто не хотів забирати, ми не розуміли, як забирати її звідти. Також одна моя подружка дуже хотіла виїхати з Ірпеня, і дали потяг, і ми перевіряли в Кракові ще, ми теж перевіряли, чи інформація про цей потяг, чи достовірна вона, чи це фейк якийсь. Вона дуже боялася, що вона прийде на потяг і її розстріляють. І також я підтримувала, допомагала одній подружці вибратися з Чернігова, тому що ті, хто засидівся довго в яких місцях, запеклих таких місцях, цим жінкам було набагато страшніше виїжджати, ніж мені, коли я виїхала майже вчасно. У мене була одна тільки проблема – це мости, які були закриті. І я зробила групу в Телеграмі, в якій допомагала жінкам, своїм знайомим, потім туди почали додаватися інші жінки, мені незнайомі. І коли ми виїхали на автобусі, я туди кинула свій телефон автобуса. І коли я вже приїхала в Польщу, це мені допомогло врятувати тварин, забрати тварин з Тернополя, тому що виявилось так, що тваринам, ви знаєте, що з тваринами важко жити іншим людям, якщо це не твої тварини. Тварини багатьом людям приносять дискомфорт, і треба було їх вивезти. І завдяки тому, що я поділилася телефоном в Телеграмі, одна жінка мені написала, що вона і не може виїхати. І я за це вцепилася, тому що мені треба було якась людина, яка би перевезла моїх тварин за кордон. І я сказала, я вам забронюю, але, будь ласка, допоможіть мені перевезти тварин. І вона погодилася, і якось так зробилося, що саме я змогла забронювати їй квитки, саме на мою просьбу вони відгукнулися і почули. Я написала Viber, і мені відповіли відразу. І таким чином я перевезла тварин сюди, до Польщі. Саме розумієте, що жити в такому ком'юніті великому, що з тваринами, ніхто мені не дозволив в Польщі, тому я ще повинна була відшукати сім'ю, в якій могли б мої тварини, кіт і собака, жити. І написала також групу в Кракові, наші в Кракові, є така група. І написала туди, сказала, що шукаю сім'ю, і відгукнулася одна сім'я із України. Вони взяли тварин для своєї мами, яку теж вивезли, яка жила в Західній Україні, і в неї було багато тварин. І вона взяла моїх тварин, тому що сумувала за своїми. І в Кракові у тварин моїх була сім'я. Ласуня, Ласуня, кс-кс-кс-кс-кс. Татові привіт передавай. Каже, тато, привіт. Я тут, в Кракові. Та хорошо йому живеться, бачу. Да, Чилі. Чилюся. Ой, какая Чили кисточка. Чили. Ой, какая у тебя косточка. А где косточка?
А ще хочу сказати, що коли я зустрічала вже цю жінку з автобуса, яка допомагала мені перевезти тварин, от тоді вже вона їхала, на жаль, дуже довго і дуже важко. Переходили вони кордон, десь сутки вони переходили кордон, стояли при зачинених автобусах, їх не випускали до туалету, не було води, і дитина почувала себе погано. І ще тварини, і це був великий стрес для людини. І я поїхала зустрічати їх в Краків і чекала на них сутки. Я зрозуміла, що дитині було погано, треба було відшукати речі. І теж в ці групи наші в Кракові я писала, що треба речі для хлопця. Люди були готові віддати речі. Всі такі відгукуються, всі люди щиро хотіли допомогти. І також до цього моменту я вже узнала, що в Кракові є такий 4-й був пункт на вокзалі, де можна було підійти. І там була така кімната, де жінки могли відпочити з дороги і полежати з дитиною. Також можна було купатися, але це не безкоштовно, покупатися в душі. І також надавалося безкоштовне гаряче харчування. В Кракові є пункти допомоги переселенців, такі, які є в Мілані і всюди. Є такі магазини, де дають одяг. Тобто все це є. І Польща зустріла і допомагає досі українцям. І також хочу це сказати, що всі потяги безкоштовні для українців. Все проїзд безкоштовний, тільки показуєш паспорт і все. Вони відпускають, перевіряють тебе з паспортом України, ти можеш їхати спокійно і без проблем. Що не скажеш про Італію, в якій немає безкоштовного проїзду, тільки перші 5 днів. Також хочеться сказати, що нам довелося побувати в Варшаві. І якщо порівнювати міста Польщі з українськими містами, то для мене Краків – це більш Львів, на Львів схоже, з атмосферою. А Варшава більш схожа на Київ, тому що там яка така енергія, багато машин, великі будинки і великі широкі вулиці. І в Варшаві ми поїхали спочатку в гості до моєї подруги, викладача Suzuki Voice, Едіти Карської. Вона зустріла нас в своїй сім'ї, дуже затишно, нагодувала. Запросила в гості іншу викладачку. Ми співали разом і співали разом з дітьми, які жили у діти вдома також з українською мамою. Біжна кочка, чубаночка, по двору ходила, за собою 20 коє дівчаток водила. Ціп-ціп, цюруру, ціп-ціп, цюруру, зайчики, стрибунчики, м'ячики малі. Хочу знати, скільки вам настрибайте ні. Став я рахувати, сховалися вмить. Не забув про зайця, що давно вже спить. Co powiemy? Але це була не стільки Варшава, під Варшавою. І потім вже другий раз я побувала в Варшаві, в самій Варшаві, коли зустрічала речі з України, які передав мій чоловік. І трошки погуляли по Варшаві.
Якщо казати про місто Згеш, то Згеш для мене це маленьке місто українське, таке схоже десь на Сніжне, якщо знаєте, да, на таке шахтарське місто. Там, коли ти виїжджаєш, ми поїхали якось з дітьми на велосипедах гуляти, і ми потрапили в такий частний сектор, і всі там топлять вугіллям. І цей запах вугілля мені знайомий з дитинства, мені нагадав і шахтарські наші міста, де шахти, де вугілля топлять будинки. Але також в Донецьку ми теж жили в такому будинку, що треба було топити вугіллями. Цей запах мені знайомий. На трамваї від Згежу можна доїхати до старовинного місця Луч. І ми туди їздили не раз з дітьми. І в цьому місці, в центрі, яке називається Мануфактура, ми знайшли такий центр розваг для дітей, такий комплекс. В якому можна було розважатися більше ніж 3 години. І все це безкоштовно. Коли ми зайшли до торгівельного центру, ми побачили кульки кольору українського прапору і спитали, що це означає. І вони сказали, що ви можете в будні дні приходити сюди і розважатися. Ми так провели один день, дуже суперово. Для папочки знімаємо. Режисер Карабас. Оператор. На першому поверсі ми побачили один ресторан, але в якісь такі часи, 2 години в день, вони давали безкоштовне харчування для українців. Але треба було пройти саме ці часи. Ми багато гуляли по Луджу, це дуже красиве місто, і в них є така вулиця по типу нашого Хрещатика, але дуже довго. maja, 3 maja przypominamy o obowiązku zakrywania ust i nosa w pojazdach komunikacji miejskiej. Діти знайшли такий розкручений в тіктоці Bubble Tea. І перший раз в житті я спробувала Bubble Tea. Якось в Україні не вдалося нам його знайти. А там всюди цей Bubble Tea. Перший раз, коли я спробувала, для мене якась така райська насолода виявилася це Bubble Tea. Кульки, коли потрапляють в рота і лопаються. Для мене це було якось, не знаю, релакс після всіх цих нервів і ночей, які не спала. Bubble Tea, щось таке райське. Також діти попросили мене відвідати Starbucks. Ну, пішли ми туди в Starbucks також. І хочу сказати, що наші львівські круасани, які ми проводили багато разів час разом з сім'єю, вони виявилися краще, і мені здається, що наші круасани набагато смачніші, ніж в Старбаксі. Ціни в Польщі, вони не відрізняються від наших майже, навіть в порівнянні. Це тому що в мене якісь гроші залишилися, я могла ще користуватися їми.
і щось купувати. Це було приємно, що курс не відрізнявся дуже від українського. Ми зняли якби внутрішній дворик, такий собі непримітний, некрасивий, і як з нього вийти на цю Петраковську стріт. Подивіться. Ми знайшли внутрішній дворик. Це цікаво. Ідемо далі. І потрапляємо в іншу реальність. Воля? Проходит мою реальность. Воля? Східний дворик. Якщо підводити висновки з приводу Польщі, багато наших в Польщі було на той час. На вулицях Луджа можна було зустріти кожен день людей, які розмовляли російською або українською мовою, які виїхали. Також в Кракові теж ми зустрічали наших людей, дуже багато людей було в Польщі. І поляки добродушно, з радістю нас зустрічали. До центру Воловського до нас приїжджали поліцейські, привезли багато м'яких іграшок. Меня посадили в тюрьму. Вот этот мужчина. С какой части вы Украины? Киев. А, Киев. Был в Киеве много раз. Красивый город. Особо сейчас. І я розмовляла з поліцейським із Польщі, він сказав, я питала, чи не боїтеся ви, що війна дійде до Польщі? Він сказав, ні, тому що ми з НАТО і ми в Євросоюзі, і вони вважають, що Росія не розпочне вторгнення на територію Польщі, тому що там великий захист. Ще хотілося сказати, що наша школа потім стала збиратися, тому що нас прихистили в Згежу ненадовго, нам про це сказали, що у нас є рівно місяць, щоб вирішити, куди йти далі, тому що цей центр займається просвітницькою діяльністю, вони організовують такі англійські табори, християнські для молодих людей, і вони готувалися до цього табору. І ми повинні були вирішити, куди їхати. Наша школа знайшла приміщення в місті Пака в Чехії, і там вони і зараз, всі разом. І спочатку я думала їхати з ними, щоб викладати музику там, в цій школі, але все це на добровільній основі, і якби в цьому маленькому місті я не бачила себе, де б я знайшла роботу. І також була проблема з тваринами знову, куди їх брати. Виявилося, що у одного із членів сім'ї алергія, і треба було їх срочно забирати. І я написала в Фейсбук, що такий пост, що бідні тварини, що і завжди їм нікуди приткнутися, що для людей дуже багато допомоги, а тварини залежать від людей, яких прихистили, і що так важко знайти приміщення для них і жити з ними разом. І моя подруга Джоанна, вона знов читала цей пост і спитала мене, а не хочеш, чи ти не хочеш поїхати до Італії? Бо в Італії люблять тварини. Це дійсно, я казала в тому відео, що тут люблять тварин, собак майже більше, ніж людей, або стільки ж. І щось йокнуло в моєму серці, я подумала, що так, от в Італію я б хотіла поїхати. Я співачка оперна, не тільки викладач вокалу. І я якось ухватилася за цю мрію і вирішила поїхати в Італію. І зараз я тут і шукаю себе як співачка. Ось така Польща, ось така історія двох війн. І далі буде. Слідкуйте за каналом. З вами Мілана Васюткевич. До нових зустрічей. Бувайте!